Напевно, що так склалося, на жаль, що у великої кількості представників нашої громади і у простих людей, громадян, мешканців територіальної громади і міста Чернівці, і Чернівецької області, і у підприємців, і у людей, об'єднаних в ОСБП, ЖБК, існують деякі проблеми у взаємовідносинах з надавачами послуг, монополістами, і, зокрема, з те, що стосується послуг по електриці, по світлу, з такою організацією Чернівці Обленерго. Цим проблемам були свого часу присвячені і виступи в пресі, і інші заходи, які громадяни об'єднані в громадські спілки і депутати піднімали неодноразово. І так склалося, що минулого року 15 громадських організацій об'єдналися в Буковинське громадське об'єднання саме виключно з метою якось сприяти нашій громаді, підприємцям, представникам ОСБП вирішити ці проблемні питання, чи якось намагатися вирішувати і встановити діалог з Чернівці Обленерго. Окрім того, що ця діяльність здійснювалася, скажімо так, спочатку на таких засадах виключно з ініціативи цих представників громадських організацій. Окрім цього, вже на початку цього року це Буковинське громадське об'єднання виграло грант на конкурсі мікрогрантів «Впливова громада, відповідальна влада», здається, так називається, який проводив Товариство «Український народний дім» у Чернівцях за фінансові підтримки Міжнародного фонду відродження. І, зокрема, в цьому конкурсі мікрогрантів наше об'єднання отримало добро на реалізацію проєкту «Право на світло». І, зокрема, цей захід, який ми запланували і сьогодні пропонуємо вас ще в увазі і проведемо, це публічне обговорення, ми проводимо і, зокрема, в рамках цього проєкту. Наш сьогоднішній захід, я скажу офіційно, він називається «Публічне обговорення. Стан взаємовідносин підприємства-монополіста ПАТ ЕК Чернівці Обленерго з громадою Чернівецької області». Необхідний, безумовно, реверанс, така подяка до людей, які нас надали нам це приміщення. Це Товариство «Український народний дім» в Чернівцях для проведення цього суспільно значущого, на наш погляд, заходу. На цей захід ми запросили, безумовно, всіх представників цього Буковинського громадського об'єднання, представників 15 організацій, які переважній більшості і присутні на цьому заході, але, на жаль, у кожного є свій робочий графік. Деякі наші активні члени не змогли бути присутніми, але ми їх задаємо, їх активність, безумовно, по ходу нашого обговорення. Крім того, такий ліричний виступ, ви пам'ятаєте, що за 15 хвилин люди докторські дисертації захищають. Одні розумники кажуть, що згідно з дослідженнями 7 хвилин вважається абсолютно достатньо для того, щоб викласти будь-яку проблему. Тому ми думаємо, що 5 хвилин буде абсолютно достатньо для того, щоб викласти своє бачення та проблеми нашими шановними доповідачами. Безумовно, крім доповідей, всі хочуть щось сказати, виступи по обговоренню пропонуються обмежити 3 хвилинами. Ну і раптом є такий формат, це репліки до 1 хвилини. Погоджуємося? Якщо, власне, всі погоджуються з цим, то я прошу не ображатися, я буду слідкувати за часом. І в разі, якщо хтось буде перебирати, то я буду, вибачте, закликати, переривати. Тому що всі хочуть висловитися, і всі ми повинні поважати один одного, дати можливість кожному сказати. Тому майте на увазі, виступи
доповіді, вірніше, до 5 хвилин, виступу до 3, репліки до 1 хвилини. Що я ще можу сказати? Ще раз велике спасибі за те, що ви знайшли час, прийшли на цей захід. І я передаю слово, для вступного слова, пані Лідії Анциперовій. Вона представляє Конфедерацію профспілок державного сектору економіки Чернівецької. Загальне бачення ситуації і проблематики цих взаємовідносин між громадою і підприємством монополістів. Прошу, пані, у вас до 5 хвилин. Шановні колеги, сьогодні Конфедерація на себе об'єднання організувала цей важливий захід. Взаємовідносин ПАК Чернівці обленерго, підприємства монополіста з громадою Буковини. Важливість даного обговорення полягає в тому, що сама можливість і доступність користування електричною енергією являється суспільним благом. Саме без цього блага не може прожити жодна людина, не може здійснити діяльність жодне підприємство і організація. Важливість також полягає в тому, що ми на цю на цей публічне обговорення запросили сторону, яка виступає від імені надавача послуг Чернівці обленерго. На жаль, сьогодні наразі зараз цих представників немає, але ми хотіли би і вперше громада Буковини виходить на круглий стіл на обговорення тих, які стосується розв'язання проблем між ПАК Чернівці обленерго та споживачами послуг. Скільки ж у нас споживачів послуг? Споживачів послуг аж 12 тисяч абонентів, підкреслюю, абонентів, підприємців і підприємств. І 320 тисяч абонентів побутових, тобто мешканців. Тобто ми можемо сказати, що кожну людину, абсолютно кожну людину хвилює ці проблеми і кожної людини, де посилі яким чи на роботі світиться лампочка. За останні місяці нашої діяльності Буковинське громадське об'єднання провело багато зустрічей з представниками ОСББ і ЖБК, за якими стоять тисячі мешканців і членів їхніх родин. Ми провели зустрічі з роботодавцями, з підприємцями, за якими стоять тисячі найманих працівників і членів їхніх родин. Також ми обговорювали ці питання з організаціями громадськими і об'єднаннями, які в тому числі займаються захистом і представленням інтересів людей з обмеженими можливостями і людей, які, скажімо, вразливі населення. Це кілька категорій. Також велику роботу було проведено в селах з мешканцями сіл, і ми отримали дуже багато нарікань на роботу Чернівців обленерго. На основі аналізу і узагальнення зауважень нам було визначено аж 32 проблеми, які назвали самі люди, самі підприємці. Серед цих проблем, звичайно, є проблеми, які вирішуються на державному рівні. І, звичайно, ми не можемо говорити про те, що обленерго може вирішити ці проблеми самотужки. Але серед цих проблем є певна кількість, вона дуже ну, скажімо так, не мала кількість проблем, які можна вирішити на рівні обленерго. Тобто обленерго не потрібні ні укази президента, ні постанови Кабміну, ні закони Верховної Ради для того, щоб провести ці зміни в потрібній громаді. Потрібна тільки воля керівництва Чернівці обленерго. І більше нічого вирішується дуже швидко ці проблеми. Потрібно лише бажання і діяти в інтересах людей на благо людей. Не потрібні державні постанови для того, щоб зробити працівників обленерго і їх структур вічливими споживачами, щоб унеможливити нещасні випадки, а просто повісити замок на трансформаторній будці. Чи полагодити стопи, які знаходяться в аварійному стані. Ще є одна проблема, яку можна вирішити, це не стягувати споживачів зайву оплату за банківські послуги, як це зараз робиться.
і надавати потрібну споживачеві інформацію. Тощо дуже багато питань, які можуть вирішити само Чернігівське обленерго тут на місці. Тому проаналізувавши ці 30 літок тому, ми вирішили, що ми на сьогоднішній захід, на сьогоднішній публічній роботі, вносимо саме ці проблеми, саме ті проблеми, які може вирішити і знаходяться вони в компетенції вирішення Чернігівського обленерго. Що треба ще сказати? Що монополіст, назва монополіст, це не означає, що енергопостачаючі компанії можна бути безвідповідальними і зневажливими до споживачів. Підписувати несправедливі договори, змушувати бути діяти без електрики, включати електрику, незважаючи на те, що у мешканні є хворі люди, або старі люди, або маленькі діти, а підприємство, яке залишається без електроенергії, воно, по суті, виникає загроза добробуту людей, які там працюють. І це є вимір проблеми. Вимір проблеми відповідальності обленерго перед споживачами. Ти би тут платить реальні гроші за надані послуги. І монополіст в результаті цього отримує прибутки, непогані прибутки, хороші зарплати. І ми не говоримо, що це погано. Ми говоримо, що це добре. Кожне підприємство має працювати і отримувати прибутки, але не за рахунок інших. І обленерго в даному випадку ми проаналізували ситуацію, воно створило собі особливі умови для ведення свого бізнесу. І ми говоримо, що так не можна діяти, і врешті-решті діяльність призводить до моральної і матеріальної шкоди, це і шкода для здоров'я, і навіть буває так самого цінішого, що є у людини, це його життя. І наостанок я хочу сказати, що ми, наше громадське об'єднання, Куповецьке громадське об'єднання, метою не є конфронтація і не є війна. Знов-таки ми це будемо повторювати завжди. Наша мета – це шляхом об'єднання зусиль провести ті зміни, які необхідні в громаді. Це об'єднання громадських організацій, профспілок, ОСВП, ЖБК, об'єднання роботодавців і підприємців, засобів масової інформації. Звичайно, ми в співпраці з органами державної влади, місцевих органів місцевого самоврядування, депутатів різних рівнів. Ми будемо робити все можливе для того, щоб провести ці зміни. І ми сподіваємося, що сьогодні це буде перший крок вирішення цих проблем. Дякую. Шановні колеги, я забув сказати, що вам роздані розвиткові матеріали. Є прохання під час обговорення, виступів переглянути їх. Було нами визначено 32 проблеми, але всі ці 32 проблеми, вони торкаються різних аспектів взаємовідносин, тому ми їх згрупували, і їх, ці згруповані проблеми, ми ранжирували по гостроті актуальності, а також з точки зору, як сказала пані Лідія, що можливо зробити на нашому місцевому рівні. Тому що ми не компетентні там міняти закони на рівні Верховної Ради, правильно? Тому і на сьогоднішнє обговорення ми винесли ось ці шість, скажімо так, клубків проблем. І перша проблема, до якої ми зараз перейдемо, це, на наш погляд, непрозора процедура підключення, електропостачання, укладання договорів, відключення під час дії договору. Щодо саме занурення в цю проблему, огляді основних моментів, які тут є, я запрошую до слова пана Володимира Вакарюка. Він член Буковинського громадського об'єднання і, крім того, лідер громадської організації «Європейський рух». І він в нашому об'єднанні курує всіма юридичними... Дякувати всім органам державної влади, які дивили сюди своїх представників, тому що їм буде, я впевнений, цікаво в їхній майбутній роботі, якщо вони будуть працювати в цьому напрямку. На жаль, ті, хто мали прийти обов'язково, це представництво Національної комісії НКРЄ, немає, і немає інспекції Держенергонагляду, на жаль. Відповідно, обленерго, мабуть, не вважає за доцільність громадськістю спілкуватися.
Що стосується, я взяв два договори, які є основними у діяльності так званого обленерго. Якщо взяти договори, значить, з фізичними особами, значить, от такий, бачите, на два листка, але таким дрібним шрифтом, і так багато написано, але повірте, якщо б це тільки, що я тут от підкреслив, таким маркером, то цього би було достатньо для того, щоб укласти угоду. Тільки потрібно було викласти більшим шрифтом. Це, хто захоче познайомитися, я думаю, в кожного вже є, а в кого немає, то скоро познайомиться. Так от, пунктом першим цієї угоди або договору, як вони його назвали, значить, передбачено, що громадянину або споживачу встановлюється максимальна потужність. Яка, ви думаєте, 1,5 кВт. Хто розуміє, що це таке 1,5 кВт, це, я думаю, що мікрохвильова пічка вже вдома не працює. Ну, тобто, цим договором вони обмежують споживання електричної енергії. Хоча з жодним нормативно-правовим актом так, в Україні немає обмежень щодо споживання електричної енергії. Тому, шановні громадяни, готуйтеся скоро на дровах печі хліб, мабуть, чи що там збираєтесь. Це, ну, риторика така десь. От. Тепер, що далі? Пункт шостий. Вони пишуть, що, значить, встановлювати 6-3 пункт. Встановлювати технічні засоби, які обмежують постачання електричної електроенергії споживачу в межах згідно з пунктом першим договору. Тобто, те, що вони вже й давно роблять, а мною безпосередньо перевірялися лічильники, оглядалися лічильники в селах, особливо в дальніх селах, де кабель стоїть нібито там п'ятірка, ніби 2,5, але між клеммами стоїть перемичка 1,5 проводок, і більше електроенергії в селі ви не зможете в хаті спожити. Відповідно, люди скаржаться, що лампочка не горить, що не можуть правильну машину включити і так далі, і так далі. Тобто це є певні проблеми, і на ці проблеми чекає місто. До речі, вчора мені вечором зателефонували знайомі, сказали, що їм принесли договір, один екземпляр, не два, а один екземпляр, уже підписаний. Кажуть, що ми ніякий договір не підписували, але там у них написано, слава Богу, хоч 3 кВт. Але я думаю, що 3 кВт – це також для міської сім'ї, де встановлено бойлер, як правило, де встановлено, значить, мікрохвильова пічка вже, бо цим користуються. Можливо, праску потрібно підключити, можливо, ще якісь. І цього, я впевнений, що буде недостатньо. Тобто, що робить обленерго цим самим? Обмежуючи споживачів, воно не працює на інвестиційну програму, яку б воно мало працювати. Тобто, покращувати транспортну мережу електричної енергії, підсилювати кабеля, змінювати, де потрібно і так далі. От. Тобто є певна проблема. Я думаю, що над цим є якась робота і для антимонопольного комітету, і для захисту прав споживачів. Я думаю, щоб і для інспекції енергонагляду була, і для Національної комісії НКРІ, яка поки що діє, але представники, на жаль, немає. Тепер, що стосується, значить, забороняється споживачу. Тобто підключати нові, без погодження з міськремом, нові якісь прилади. Тобто, якщо ви купили холодильник новий, то ви маєте піти і в них погодити. Це, я думаю, буде в них коштувати якісь певні гроші. Так само переобладнати, якщо ви захотіли внести якесь перепланування, поставити десь в іншу, вам зручніше буде в спальні перекласти кровать під вікно чи наоборот, то вам потрібно буде внести відповідні зміни і погодити з міськремом, що стосується, де вам зручніше ставити розетку. Тобто є певні цікаві новинки, шановні колеги. Якщо хтось хоче детальніше познайомитися, я готовий потратити час і більш детально пояснити. Що стосується з юридичними особами договора, так звані. Знову ж таки, прямо, можна сказати, в наглу порушують правила користування електричною енергією в Україні. Чому? Тому що правилами не передбачено щомісячне ходження у міськрем для здачі звітів. Цим займаються бюджетні установи, цим займаються підприємці, цим займаються господарюючі всі суб'єкти.
відряджають своїх людей для того, щоб, в тому числі ОСББ, відряджають на один день свою людину, замість того, щоб виконувати якісь виробничі завдання, іде людина, вистає в черги для того, щоб подати відповідно цей звіт. Тобто це прямо порушує типовий договір. І ну, це пункт перший договору порушується, і пункт 2, 3, 4 теж порушення, тому що зобов'язує громадян, точніше суб'єктів господарювання, приходити і кланятися, оббивати пороги. Ви знаєте, яка була гарна зима цього року, і там потрібно прийти рівно в те число, коли записано в договорі. Цього в типовому договорі, цього в правилах користування електричної енергії в Україні немає. А вони це вписали. На жаль, наше територіальне представництво, пан Маляр, погодив такий договір. Нас питання виникли до нього, однак він красиво відписався і так далі. Все-таки є прохання до антимонопольного комітету звернути увагу на ці договори, тому що вони були фактично під натиском підписані, суб'єктів господарювання не підключали до електричної енергії, порушення, знову ж таки, тих же правил, і зобов'язували підписувати саме на таких умовах, невигідних умовах для підприємців. Я думаю, аналогічна ситуація може бути і для захисту прав споживачів, для того, щоб допомогти, як кажеться, ну, встановити якийсь правовий порядок, соціальну справедливість у цій країні. Саме для цього існують державні органи згідно статті 1 Конституції України. Дякую. Пан Володимир навів зараз приклади взаємовідносин між громадянами і обленерго. Я запрошую до слова представника громадської організації «Буковинські співвласники будинків» пана Василя Рознає. Щодо, якраз, напевно, він окреслить, як вам скажуть спеціалісти, мікрофони поставлені? Если говорить про проблематику ОСББ и ЖБК, то у нас вообще возникает интересная ситуация. Тут уже, как были сказано, много про договора и бесправность. Но у нас еще особый статус, потому что нас выделили даже в отдельную категорию, как населенный пункт. И, соответственно, выдвинули нам тарифы выше, чем у споживачей, которые заключены индивидуальные договора. Это понятно, что в данной ситуации это вопрос больше к НКРЕ, почему оно так произошло. Но местное облэнерго могло бы помочь решить эту проблему, разрешив заключать индивидуальные договора. Но, к сожалению, облэнерго, конечно же, невыгодное со всех сторон. По первой причине они будут вынуждены сразу же понизить тариф до 150 кВт в случае споживания мешканцев. И второй момент, им придется снимать показания, то есть увеличивается нагрузка на этих инспекторов. Но как бы существование двойных стандартов почему-то закрываются на это глаза на всех уровнях, и на областном в том числе. Это опять же обращение, наверное, уже не к облэнерго, так как они здесь не присутствуют, и не к представителю территориальной НКРЕ, а к антимонопольному комитету и захисту прав споживачей, потому что ну, само существование двойных стандартов, абсолютно два одинаковых дома, в одном индивидуальные договора, потому что он относился к ЖЭКу, имел такое счастье дальше относиться, а второе, где было создано ОСББ и где подписан был общий договор. Понятно, что договор был тот подписан под определенным давлением, многие дома, которые вводятся в эксплуатацию, и строителям проще сдать в эксплуатацию этот дом с общим договором, а облэнерго, конечно же, проще принять его, подписав общий договор и свалив все внутренние проблемы на ОСББ или ЖБК, которое будет создано в этом доме или было создано. Что можно сделать? Я обращался несколько раз в облэнерго еще до смены собственника. В принципе, с большими потугами нам удалось вызвать комиссию к себе на дом, которая
после некоторого рассмотрения готова была идти на определенный контакт. Но что она делает? Одно из самых главных условий для перехода на индивидуальные договора, они выдвигают установление системы SMART, которая позволяет им в автоматическом режиме получать данные сразу же на пульт, на компьютер свой. Проблема здесь в том, что эта система очень недешевое удовольствие, и мало кто из ОСББ и ЖБК способен эту систему за свои деньги установить. В принципе, непонятно, почему мы должны устанавливать ее за свои деньги. Они ссылаются на какие-то различные постановления кабинетов министров и их внутренние какие-то распоряжения о том, что мы обязаны установить систему SMART, если хотим перейти на индивидуальные договора. Но, в принципе, я думаю, что это все неправомерно. Тут, конечно же, большая работа для юристов. И хотелось бы, конечно, еще раз подчеркнуть, обратиться к антимонопольному комитету, помочь нам в этой ситуации как-то разобраться. И я думаю, что с большой вероятностью, что совместными усилиями можно прийти к тому, что мы заключим индивидуальные договора. Соответственно, решится вопрос тарифа и упростится работа ОСББ и ЖБК. И еще один такой момент, который тоже можно было бы разрешить на сегодняшнем уровне, это сроки оплаты. Потому что получается, что ОСББ и ЖБК вынуждены собирать оплату с населения за потребленную электроэнергию. А фактически получается так, что после снятия показателей... Вопросы, но да? Хорошо. Все. Ну тогда основной, наверное, вопрос, который наиболее больной, это индивидуальные договора, которые приводят к завышению тарифов и несправедливой оплате получается. Вот так. Это основной, наверное, момент. Я хотіла ще сказати, що за сьогодні дуже вирішення проблеми, яке по суті, на наш погляд, це просто Обленерго ставить в такі умови керівництво ОСББ і мешканців цих будинків, щоб вони не виконали ці умови, вони не можуть їх виконати реально. На жаль, я жодного не бачив конкретного випадку про те, що безпосередньо діти члени розповідають квартири такої дитини, для кого звернувся до міськрему щодо підключення. На жаль, таких немає. Відмов немає. Якщо хоча б була одна відмова, то, шановні представники ОСББ, тоді б можна було працювати в іншому правовому полі. Ви звертаєтеся від імені ОСББ для підключення. Їм це не вигідно. Розумієте, їм це вони займаються бізнесом. Я як і в іншу сторону не займаюся, так і не можу займати як юрист чиюсь сторону, яка не врегульована правом. Тому я рекомендую безпосередньо мешканець квартири такої, звертається до міськради, заявою, прошу підключити. Хай вони випишуть, які йому потрібні вимоги, а тоді ми побачимо разом з державними органами, що вони законно вимагають, а що незаконно. Я повірте мені, що вони підключать. Прийдіть, буде конкретна заява від конкретного Іванова, Петрова, Сідорова, чи як ми там називаємо, що ви це називати, і хай вони відключать. Щоб він виготовляв технічні умови. В технічних умовах передбачено весь комплекс заходів, які необхідно виконати для того, щоб підключити даний будинок до електропостачання. В цих технічних умовах прописано все. І є там ось ця система, про яку ви кажете, чи немає. Це питання вже до МКРЄ, до технагляду, до інших. Правомірно вона вимагається встановлена чи не вимагається. У вас ситуація в тому полягає, що індивідуальний забудовник реалізував ці квартири, і в них вже стоять електричні лічильники на кожну квартиру. Вони встановлюються за рахунок забудовника. І коли буде із заяви від мешканців на підключення, законом про електроенергетику зазначається стаття 26, що не дозволяється підприємству енергопостачальнику невмотивовану відмову від підключення до електропостачальника. До нас не надходило скарг, які би свідчили про те, що Обленерго не відмовляв в підключенні.
Тобто йде мова про те, що ми спілкувалися, нам не дозволяють це все усно. Якщо ви були підтверджені на бумазі, ви звернулися, вам відмовили, тоді ми беремо і аналізуємо всі факти, причини відмови, чи вони є законодавчі, чи вони є підстави законні, чи незаконні. В разі встановлення незаконних підстав чи перевищення своєї монопольної влади, ми вживаємо відповідних заходів. Тобто не можна в цьому важкому досить питанні бути голослованим. От я б хотів би тут дуже рідко по поводу того, що є індивідуальне життя в потенційній день. Вникає така ситуація, наприклад, що я заключив індивідуальний договір, так, особливо знаю. Я теоретично, я согласен, що це можливо. Але можливо через, пишемо заявлення, він дають отказ, і ми в крайній случай йдемо через суд, і через суд ми цього доб'ємося. Тобто, в принципі, є такий опит. Но что тут приводит? То есть, грубо говоря, дом 50 квартир, из них 10 перевелось, 40 не перевелось. И тут уже начинаются различные такие нюансы, что есть недостача, которая возникает или идет на потери, скажем так, в себя. В таком случае для меня, как для головного дома, тоже становится проблема, что 10 человек, которые подключились напрямую с облэнергии, они уже говорят, а мы не будем оплачивать вот эту разницу, которая возникает по теме себя. И тут она уже начинает делиться не на 50 человек, а на 40. Поэтому, в принципе, хотелось нам, любому другому дому, наверное, хотелось бы в комплексе сразу же подойти и написать заявление от всех мешков, для того, чтобы перешли уже на индивидуальные договора все, а не частями. Потому что это же тоже очень-очень сложный процесс. 50 квартир, каждая квартира ходит. И вы же понимаете, насколько люди тоже где-то нервные. Кто-то готов добиваться таких договоров, кто-то не очень готов добиваться. То есть и многие люди, кто-то махнет рукой, говорит, ну, я плачу там дороже, чем, ну и ладно, а другой не согласен. Поэтому тут, в принципе, исходя из опыта, я дошел до определенного этапа, когда пришла комиссия на места, и, как говорится, ну, начались такие вопросы, что тут сечение проводов, тут еще что-то. То есть я до конца, скажем, эту ситуацию не додавил, потому что переключился там на вопрос водоканала. Но они мне все равно, я там был раз 5 или 6. И я вот этот процесс переговоров, они мне в конце таки не сказали, что не нужно устанавливать систему SMART. То есть все равно постоянно под уклоном. Если вы установите систему SMART, мы с вами заключим индивидуальные договора на весь дом. Если же нет, ну тогда идите путем судов. То есть они тоже понимают, что теоретически они проиграют. Что означает, каждый мешканец пойдет судами писать заявление, потом готовить техническую документацию и так далее. То есть это очень сложный процесс, людей очень тяжело организовать на таких моментах. Тут еще реплика у Павла. Слово приписи, да, что выносит лечение консервативной инстанции, и если проколкнули, потрібно звернутися до антимонопольного комітету, бо вже є такі випадки, як підприємець відстояв, то що йому перенесли лічильник до сервісної дистанції, добре, повертають назад. А у вас, як бачу, мені показували, є акти на руках людей, які заставляють за 300 метрів виносити лічильник від будинку, де вони проживають. І ще за їхні за кошти громадян. От вам обов'язково потрібно звернутися. І, будь ласка, ви, то, що ведете з обленерго, ведіть переписку письмову. Тому що ви можете ходити 20 разів і 30, коли є письмова переписка, доказову базу. Ми вже прийшли. Пишемо, вони дають відповідь, ми знаходимо проблему і зразу їх відповідь. Ви обов'язково зверніться до них, бо у них вже є такі люди. І зараз формат всі ознове виграють. Дякую. Тобто жителі вклали з кожної квартири, що стосується на освітлення, на ліфти і так далі, там кошти збираються по 36 копійок. Тому ви аналогічним шляхом маркетингу. Ну, тут вже здається не про освіщення, про людей, не про вдарку. Подивіться, да. Тобто вони говорять, ну а зачем, чому ви повинні платити за дітей? Бачу, що ви можете зробити. Ну, так, як би, хотілося б, щоб всі в одній основі шли. Бо то, що ще не бити. Значить, прямо тут, шановні друзі, значить, питання малесеньке, яке я задіваю, це отримання дозволу на підключення. Добрий день. На підключення до електроенергії. Яке сьогодні існує в обленерго? Вам відомо і нам всім відомо, що ця процедура досить складна. Але враховуючи те, що знову року січні місяці
там нормативний акт родився один, і вроді мог би працювати дозвільний офіс, дозвільний центр чи дозвільна служба, служба обленерго. Другими словами, ми повинні прийти до обленерго, дати заяву і отримати через визначений термін, знову визначений термін, підключення власного офісу до електронерго. Цього, на жаль, ще сьогодні обленерго немає, воно не працює. Ряд питань не узгоджені. Такого питання, як дозвільна служба, чи дозвільний центр, чи адміністратор того дозвільного апарату, він працює тільки на те, що приймає заяву. Заява написана, нема питань. Далі про плати, підписи керівництва, бухгалтерії, рахунок на оплату. Це все сьогодні споживач майбутній вирішує тим, що він ходить по обленерго. Якщо брати по минулому року, то до 30 раз треба було прийти обленерго. Сьогодні вони обіцяють, що цього не буде, але, на жаль, це ще є. Є тому, що саме служба обленерго, акціонерне товариство, не зуміло створити відповідну структуру, яка би цим опікувалася, і відповідно йшло наказання тих людей, які не працюють і не виконують відповідні постанови. Що стосується інших речей, які не може виконати дозвільна служба, то, скажімо, де підключитися, чия підстанція, чиї дроти, навіть той там щитова яка, треба на це все брати дозвіл. І тут, як кажуть, на ЯГУ, те, що обленерго відходить від такого питання, про це, мабуть, буду говорити всі, підстанцію залишило у власності приватної структури. На свій баланс не бере, хоча приватні структури абсолютно майже всі готові повіддавати всі підстанції. Щитові – так же само. Скажемо, тебе заставлять намалювати схему підключення від якоїсь щитової окремої кімнати, яку ти орендуєш як офіс в будинку. І це мав би робити виробничий відділ обленерго, а не людина, яка не має до цього відношення, навіть якщо вона вже там відповідальна за підключення чи за споживання електроенергії, і малювати ці схеми. Якщо ти це не робиш, значить ти підеш знову по кругу, техвідділ, заступник керівника обленерго, ці речі всі проходять. Тому велике прохання до служб, які сьогодні, в принципі, можуть контролювати. Нема тої самої головної служби, представника НКРЕ, щоб обленерго виконало цю вимогу, законодавчу вимогу про те, що дозвільний офіс повинен працювати обленерго відповідно до законодавства. Далі, обленерго повинно взяти на себе всі ті речі, які зв'язані з транспортуванням електроенергії. Тому що вони десь вони там електроенергію мають, а хочеш ти її отримати, значить ти повинен пройти процедуру, чи є власність там. Але вони цього не роблять, і не роблять цього спеціально, тому що взявши на баланс ці речі, треба буде їх обслуговувати, за них платити. Є можливість на когось скинути оцю втрати всі, на власника тієї, з ним якась угода, навіть сьогодні підключитися до споживачу новому, а підстанція належить нібито якомусь підприємцю, особливо це в сільській місцевості відчувається, ти повинен від нього з ним укласти угоду. А яку угоду, не знає ніхто, яку угоду я повинен укласти з власником підстанції, на якого обленерго повісило оце утримання тої підстанції. Далі, на цього утримувача тієї підстанції лягають всі втрати. Чомусь обленерго навіть йде на те, що на нього списує, скажімо, ту там норму 16% отих втрат, а не на, хоча маючи прямі угоди з іншими споживачами. Їм простіше це зробити. Особливо, коли споживачами є іншими від цієї підстанції бюджетні організації, комунальні організації, то взагалі вони просто розуміють, що там вони не можуть не отримати оплату, особливо зимній період, тобто, скажімо, ЖКГ якась організація і так далі. Знову ці питання обленерго опускає і цим самим отак кидає в таку довгову яму тих людей, які сьогодні опікуються, які мають на балансі чи належить їм. І отака ситуація, якщо її змоделювати, що сьогодні всі ті, хто ще підстанції мають, не хочуть їх мати приватні структури, в один момент і відказалися від них. Що буде робити обленерго? Значить, ну, відключить всіх споживачів, які від цієї підстанції живлення мають?
На це питання виходить відповідь, що вони можуть це так зробити. Їх не інтересує це питання, яким чином ти це візьмеш. Ну, про підключення складні, прості, то ми пізніше, мабуть, поговоримо, яким чином це робити. Тому питання. Дозвільні повинні працювати. І це є, це законодавчо встановлено, і оці служби, які от переді мною сидять, обов'язково повинні провірити, яким чином сьогодні це відбувається. Обленерго повинно виконувати цю свою роботу, яка вже законодавчо їм прописана. Те, чого там ще не вистачає, то вже ми будемо думати, що їм ще додати, але має бути результат роботи тих людей. Дякую. Я вітаю всіх присутніх, хто має можливість сьогодні прийти. Значить, проблем у нас є на даний момент дуже багато. І хотілося б звернути увагу нашої влади, яка сьогодні, на жаль, не знайшла можливості прийти до нас. Бо ми піднімаємо проблему не ту, яку нам просто хотілося б, а ту проблему, яка має місце серед тисяч наших підприємців. Ми говоримо про покращення в економічному плані, про створення нових робочих місць. А головною проблемою, корінь зла, тут є якраз саме надання такої послуги, як енергопостачання. І з перших моментів діяльності підприємця якраз є то монопольне становище обленерго, яке на даний момент не дає можливості підприємцю отримати відповідну кількість кіловат електроенергії. До нас багато підприємців звертається, яким відмовлено в минулому році в наданні необхідної кількості кіловат енергії. Будемо говорити про те, що 5 кВт для підприємця – це мізер, це для власника приватної якоїсь свого будинку, та 5 кВт, можливо, не устало, можливо, і не хватить. Чому взагалі обмежують в наданні кількості кіловат енергії? Я розумію, що якщо попереднє було підключення зроблено, де технічними умовами передбачено було 2 кВт, то при бажанні завтра його не підключить, не дадуть 5 кВт, тому що там технічними вже умовами не передбачено, треба збільшити відповідно кабель і так далі. Але коли підприємець, в якого стоять СІПи, як сьогодні вимагається обленерго, де йому можна буквально сьогодні збільшити відповідну кількість кіловат, він оплату гарантує. Чому йому на сьогоднішній день цьому обмежують, минулого року обмежують, це незрозуміло. Тепер те, що стосується питання виносу лічильника, яке вже тут піднімалося на сьогоднішній день, так само є незаконно за рахунок підприємця, який згідно технічних умов і правил підключення виконав всі умови свого часу, коли він підключався. Сьогодні ставити йому таку вимогу, виносити і ставити свій лічильник у щитову, яка належить там обленерго чи РЕМу місцевому, вони не мають права таке робити. Тим більше, що заставляти підприємця сьогодні в обов'язковому порядку замінити електролічильник, купити електронний лічильник. І в противному разі вони виписують приписи про відключення, якщо не буде виконана дана умова, їхня вимога. Значить, те, що стосується цих проблем, які мають місце на сьогоднішній день, підключення сьогодні підприємець повинен робити не за рахунок своїх коштів, а за рахунок коштів обленерго. І згідно законодавства там чітко написано, що енергопостачаюча компанія не має права відмовити в наданні послуги споживачам. Звичайно, ми говорили вже не раз про це, що все обладнання, яке є на даний момент в обленерго, і ці підстанції, трансформатори і лінії, це все належить їм. І ми їм платимо за доставку електроенергії, як вже говорив перший Микола Антонович. Вони рахують нам, фактично, за доставку електроенергії, але ми ж їм повинні купити обладнання. Ще це законодавство не передбачено. І треба антимонопольний комітет звернути на це увагу. До нас звертаються підприємці також, як і фізичні особи. Вони підприємець, коли він підприємець, але він має домашнє господарство. І він звертається так само до нашого об'єднання з проханням допомогти, чому їм не дають таку можливість підключення зробити для своїх будинків житлових. Коли РЕМи їх заставляють купити трансформаторну підстанцію, тягнути лінію за свої кошти, це є неприпустимо. Тому треба на це звернути особливу увагу. Те, що у нас губернатором нашого краю, Миколаєм Миколаївичем Бабієм, не раз говорилося про те, що роботодавці на даний момент повинні створювати робочі місця. Ми би просили владу нашу, щоб вони в цьому напрямку теж нам посприяли, налагодити діалог з обленерго. Бо саме якраз від цього залежить добробут нашого краю, економічне зростання.
Робочі місця будуть створюватися, коли буде можливість будь-коли підключення зробити. І ці технічні умови сьогодні, постанова НКРЄ номер 32, яка в січні місяці почала діяти, вона в корні обрубує таку можливість, не дає можливість сьогодні підприємцю розпочати свій бізнес. Про що можна говорити? Про які нові робочі місця можна говорити, якщо на сьогоднішній день підприємець має сплатити 2000 гривень, це лише перший клас потужності, до 16 кВт. А якщо йому потрібно більше, значить 2400. Тобто, відрубують бажання у підприємців розпочинати взагалі свою підприємницьку діяльність. Скрізь, куди не подивися, маса цих проблем, які терміново треба піднімати, шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Дякую. Так, будь ласка. Правосвіт, організація у нас є. Дуже гострі і актуальні серед мешканців сільських селищ і громад. Ми тут все-таки переважно 90% проводимо про наші міські проблеми. Я прошу пана Олександра, але теж 3 хвилиночки. Контурно, пунктирно, може глибоко, як ви захочете, випросити ці проблеми. Дякую за слово. Значить, хотілося б наголосити на пан Тароверський нам доводив, що стосовно взагалі взаємовідносин з підприємцями і юридичними особами. Хотілося б зазначити такий факт, а саме, що в діяльності ПАТ Чернівці обленерго набувають такі ознаки, як порушення законодавства про захист економічної конкуренції у вигляді зловживання монопольним домінуючим становищем на ринку постачання електричної енергії. Про що це саме йдеться? А саме, що, як ми говорили, що підприємці, але насамперед вони і так являються донорами місцевих бюджетів. А тут ще виходить, що взаємовідносно з Чернівці обленерго, це ще нова податкова адміністрація, напевно. Тому що є не то що тиск, але певні проблеми, з якими стикаються підприємці. А саме, це незаконні відключення. Через те, що підприємці мало того сплачують по збільшеним тарифам за електроенергію, мало того, що вони здійснюють передплату майже 100%, хоча можуть здійснювати і 75% згідно правил користування електроенергії та постанов РКНЄ. Мало того, але ми бачимо, і навіть був конкретний випадок в Сторожинецькому районі, де підприємця, незважаючи на правила користування електроенергії та незважаючи на те, що в самому приписі про усунення недоліків не були все-таки витримані ті терміни, за які підприємець мав устранити ці недоліки, йому відключили. І внаслідок цього, навіть по цьому прикладу ми бачимо, що відключення електроенергії продуктового магазину тягне за собою те, що морозильні камери і холодильники, а насамперед навіть в літню пору, розморожуються. Тобто ми бачимо, що можуть продукти просто зіпсуватися так. Мало того, касові апарати, за якими здійснюється взагалі, потім і здаються звіти в налогову районну місцеву, виходить, також виходять з ладу, і яким чином вони будуть звітувати. Тобто і це вже свого роду перешкоджання взагалі підприємницької діяльності. Тому я би хотів наголосити, тому що є представник антимонопольного комітету, і цей факт був у них на контролі. І дійсно у них зараз мають бути матеріали по даному випадку. Планується розглянути у них на черговому засіданні адміністративної колегії територіального відділення. І там вже буде їхнє заключення. Тому що було заключення Держенергонагляду, на жаль, відсутній представник, і був наданий припис Торжинецькому РЕП. Тобто я хочу наголосити, що саме наша організація, Буковинське громадське об'єднання, воно не просто многословне, воно дійсно дієве. Якщо ми разом вже зібралися, то ми зможемо якось відстояти ці права підприємців. Тому що, наприклад, якщо взяти сільські райони і місцевості, то якщо ми з потугами можемо щось добитися, то що може та старенька бабка добитися, коли опора електромережі вже висить на стовбах? Що можуть добитися ці підприємці на місцях, які і так дуже складні умови? Тому дякую, є присутній антимонопольний комітет, і думаю, що він з даною ситуацією розібреться. А ми вже в свою чергу будемо висвітлювати і доводити до підприємців, до простих споживачів, як можна захищати свої права. Дякую. Питання можна? Так, але я, секундочку, я тільки скажу питання вичерпані, тому
Напевно, дійсно, якщо є бажання, якісь репліки, але давайте їх там обмежимо. Три репліки чи питання. Будь ласка. 75-100, так. Я пишу правду, тому що якщо сьогодні ти не заплатив 100, то ти не будеш, ти не заплатиш. Так, ну відповідно, так. В правилах, по-моєму, можна спитати представника антимонопольного комітету, можливо, в цій ситуації, я детально не знаю, але, по-моєму, 75% вони вимагають. Я бачу порядок і умови оплати, бачу і договор. Який договор оплати? Який договор? Тобто, основне питання, що... На бумагі, що вам зв'язано. Я ще хотів би сказати, що нашої групи фізичної особи підприємця, ми здійснюємо вживаємо своїх заходів лише постфактом. Так є наше законодавство. Коли ми чітко доказуємо, що інтерес споживача були пищені, наперед чи якось адекватно зреагувати в момент відключення, ми не можемо, у нас немає таких законодавчих підстав. Наш порядок розгляду справ він передбачає певний час. Ви звертаєтесь до нас з скаргою, ми попереджаємо, що це займе місяць-два, а може більше, тому що ми зобов'язані надати вимогу про надання інформації, про надання пояснень відповідачу обленера. Він дає нам відповіді, ми аналізуємо його матеріали, матеріали, які надані скаржі, і що тоді, в разі встановлення ознак, ми розпочинаємо провадження. І розгляд цього може тривати певний час. Ми за своєю специфікою неналітним органом, який сьогодні розповідаємо, ми зразу ж відреагували, якщо маєш таких законодавчих підстав. Для цього є інші. Зокрема, стаття 9 закону проєкту електроенергетику визначає повноваження всіх органів влади і їхні сфери контролю. То моя пропозиція вам, як громадському організаціям, більше уваги зважати фізичному особам, населенню по роз'ясненню вимог і прав споживачів. Тому що мовчки слідкувати ці бабки чи навіть бабки просто людині, яка має певний рівень освіти, але вона не є свідомою правилом, проходять працівники обленерго і вони чи реми, чи що, і за переконанням, що яке вже десятиліттями стикнулися, ще коли реми були державними, що якщо у село приходить контролюючий орган, то всі мовчать для того, щоб не зробити собі службу. Ваша задача, на мою думку, це перш за все це роз'яснити права населення, права фізичних осіб, щоб вони знали, що я маю право на це і на це. Ми зі своєї сторони розглядаємо лише постфактом, дії, які вже вчинили чи спричинили порушення. Ми не можемо їх попередити. Вибачте, я би хотів одну репліку походу. Руслан, потім пан Степан, і ще ви, і давайте підведемо. От я та людина, як дрек 4. Флорівна не дасть брехати на комісії, коли я сказав, що я його не підписав, то Хромкін мені заявив, ми вам завтра відключимо світло. А ви кажете, що договори підписуються за обоюдною згодою. Я особисто не підписав четвертий додаток, якому сказано чітко і ясно, що я зобов'язаний, 20 числа у мене в договорі написано, на протязі півдоби кинути все, якщо я хворий в лікарні, все залишити і поїхати здати рапорт в РЕМ. От у мене цей додаток не підписаний, а його нав'язували, заставляли. Я навіть писав в Національну комісію регулювання тарифів Чернівецький цей відділ. І хотів би просити вас ще звернути увагу на те, що РЕМ, це обленерго, зловживаючи своє становище, зараз бере у нас предоплату 100%, наголошую. Але воно нам не фіксує кіловат. Значить, що воно робить? Воно набере у нас у березні місяці гроші за електроенергію, яку ми споживати будемо у квітні місяці. А по цінам рахує ті, які в квітні місяці. Вибачте, будь ласка, ми приходимо на заправку, заплатимо за бензин, нам дають талони, фіксують нам кількість літрів, чи підніметься ціна, чи впаде. Це вже їх проблеми. Чому обленерго це не робить? Їм неодноразово наголошували. Якщо ми заплатили за 3 тисячі кВт, особливо я перерахував їм, зафіксуйте мені ці 3 тисячі кВт по тій ціні. Чому ви берете мої гроші, кидаєте їх туди, місяць вони крутяться цими грошима і рахують нам вже по результатам слідуючого місяця. От на це треба звернути, це є зловживання монопольне становище. До цього я хочу додати той факт, що грубо порушується 26 стаття закону про енергетику, пункт 5. Там чітко написано, що якщо підприємець спожив більше заявленої потужності кіловат енергії, він платить в двократному розмірі. Це всі прекрасно знають. Але не зрозуміло, чому обленерго
відколи в нас приватна стала ця структура, вони почали брати так, в загальній кількості, якщо підприємець, як пан Руслан каже, заплатив там за заявлену потужність, там, наприклад, 1000 кВт, він за неї проплатив, а взяв 1200. Ми всі прекрасно розуміємо, що за 200 кВт він повинен заплатити у двократному розмірі. Так? Хоча це теж треба це питання врегулювати, бо це ненормально. В всіх нормальних європейських державах чим більше береш, тим дешевше платиш. Ніхто тебе не обмежує. У нас енергетикою України забезпечена. Але це інше питання. Чому? Я давав це питання пану Охромкіну. Чому ви на сьогоднішній день дозволяєте собі брати в трьохкратному розмірі? Ну, платіжки в мене є, то я можу доказати будь-кому. Ви розумієте, це звичайно, що потрібно ваше реагування в першу чергу. Вони себе так ведуть, тому що дійсно вони є монополісти. Вони відчувають свою безкарність. І це з цим треба навести в порядок і якомога швидше. Скарга, яка була написана на нашу адресу, вона на даний час проводиться на розгляді. Надійшла Міноднепра Володимиру для надання інформації. Ну, скарга безпосередньо людьми, суб'єктами господарювання, тобто які готові включитися для того, щоб все-таки ви вирішили на не на чиїх користь, а об'єктив, щоб ці звідки не було цих розділення провальних порогів. Сьогоднішній день державні органи приймають бійниці, якщо вона передбачена в електронному обмінку, так треба виставити і той факт, що в дійсності законодавство про енергетику в нас диктує однакові вимоги до всіх юридичних, фізичних осіб. Так? Якщо їхні контролери ходять, перепровіряють, скільки хто спожив, як юридичні, так і фізичні особи, вони ходять, перепровіряють. В дійсності для чого знущатися над підприємцями? Якщо є до когось конкретна претензія, що да, ти спожив два рази більше, а нам звітуєш, їхній контролер це виявляє, і може до такого треба застосувати якісь санкції. Ну не для всіх поголовно. Підняти, зрозуміло, ви вже трохи емоційно тут всі емоції. Пане Сергій, ви настоюєте, бо ми трошки вибиваємося. Я просто про те, що якраз така монополія вибрити, що в принципі монополія доволі тяжова. До просьби, звісно ж, такі структури, як обленерго, вони для нас, щоб промоніторити їхні договори, і в принципі вже є стандарти, і не обов'язково навіть наші якісь звернення і так далі, для того, щоб антимонопольний комітет виявив в них якісь речі, які нарушають світу, антимонопольне законодавство. І вже примітивними мірами комітет в будущем предупредив такі ситуації. Дякую за це. Я ще хотів би ще раз наголосити на тому, що ми контролюємо дії монополістів в контексті ущемлення прав споживачів. Просто факт. Якщо немає звернення, немає заяви, то це лише ті лише можуть призвести, а заможуть і відповідальність зовсім інша, чим коли коли вони призвели. Дякую. Ну, є таке мене перечуття, що комусь сьогодні в обленерго вуші гарячі, настільки згадок про них, що багато проблем підняти. Бачите, на перше питання трошки вибилися суттєво з графіку, але воно і дуже, дуже суттєво і важливо. Є пропозиція перейти до другої проблеми. Це теж досить пов'язано з порядком розрахунків, незручним для споживачів порядок проведення розрахунків. І ми бачимо, що тут це стосується всіх трьох, як ми виділили, категорії споживачів. Це і підприємців, раз, і підприємців, мешканців, і ОСББ, ну і також, безумовно, наших мешканців селищних територіальних громад. Я прошу до слова пана Степана Петровецького знову, він представляє місто районну громадську організацію роботодавців. Давайте будемо напевно зменшувати наші, як то кажуть, тарифи 3 хвилини. Значить, я тільки на це вже зачувала перше, я хотів би фактично назвати декілька тих програмних питань, які мають цих підприємств, вони розраховуються за спожитку електроенергію. І чітко законодавці це скрізь прописано. На тих платіжках написано, що згідно з законодавством підприємець зобов'язується розрахуватися за спожиту енергію. Як вже говорив перший пан Руслан, тому сьогодні, це вже не перший рік, але така є тенденція, де підприємець свої кошти з кишені витягати, що він тримає економіку, він повинен забезпечити діяльність такої структури, як обленерго. Всі повинні з своїх шинів взяти кошти на діяльність обленерго, яке нам продає обленерго.
А ми ті кошти могли використати для своїх робочих потреб на розвиток свого підприємства. Не змушені ці кошти віддати без ніяких відсотків і так далі. Якщо ми вже говорили на поводу того, що ми переплачували в трьохкратному розмірі, то це є незаконне, треба це звернути увагу, з цим треба довести порядок. Керування електроенергії. Звітувати, кожного місця оперувати, якщо він не добрав, йому треба більшу кількість, якщо перебрав, він має переплачувати. Він не може ніяк вкластися в потрібну кількість кіловат-енергії для нормальної своєї діяльності. Приємець, що повинен сплачувати, сплачувати податки держави. Ми розуміємо, що за рахунок податків живе держава, це соціальні вредки, податки до цього. Влада з своєї сторони повинна забезпечити умови необхідні для нормальної діяльності підприємця, щоб він міг працювати, розвиватися. Якщо хтось перешкоджає у цій діяльності в цілому, це є завдання уряду нашої держави створити максимальні умови для ведення бізнесу в нашій державі, то звичайно тут треба зробити увагу наших контролюючих органів, які можуть там плані навести порядок і не дати можливості розвиватися тим монополістам в тому негативі, який дійсно має дійсно без вирішення. Фірмис повинен отримати необхідну кількість кіловат енергії, спільно працювати. Звітування – це вже суто завдання наших ремонтів, їхні контролюють, які ми зможемо звітувати як електронкою, так і факсом, наприклад. Я доводю з відомим обладнером, що я споживав кількість, яку я, наприклад, дивлюсь. Якщо контролюр прийшов, побачив, що я вже вийшов за межі дозволеного, то тоді вони будуть застосовувати санкції до тих окремих підприємців. Дякую, пан Степан. Пане Руслане, щодо проблеми саме вже розрахунку. Звернути увагу антимонопольного комітету на те, що в правилах ПКЕ чітко ясно сказано, що енергопостачальна організація повинна знімати покази лічильника. А виходить так, що підприємець чи споживач повинен, наприклад, підприємець один раз бере, несе рапорт. В даному випадку, якщо у нас Кривенецький район за 35 кВт, вони облучировані через 6 днів цін, то ви їх. Потім він іде через пару днів, їде знову забирати податкову накладну. Це є зловживання монопольних становищ. Чому? Тому що в законі чітко ясно прописано, що податкову накладну вони повинні видавати в той термін, який прописаний законодавство. Не видали їх в той момент, будь ласка, відсилайте їх по пошті, як робить Укртелеком, як роблять інші. Ми неодноразово їм задавали це питання, ми сказали, що робити цього не буде. Такі треба це ж поставити. Це ж десятки тисяч підприємців, які тратять час два рази в тиждень, два рази в місяць повинні це робити. Потратити свої кошти, час, а значить почати прибути. Хотів би, що це я можу сказати, що пряма, якби ваша прерогатива це функціонувати. Ви хочете реагувати? Чи може пану Василю ще по розрахункам, а потім до реагування? Тут дуже важливо, я так розумію, ще великий клубок саме по розрахункам, знову ж таки, у вас бідних в СБД. Ну, теж опять-таки ситуація. Складається, що у СБД у нас віддільна ситуація. Там, де з індивідуальними договорами вже кастрюбати. У людей є 10 днів на те, щоб розчитатися з моменту зняття показання. Скажімо, це як мінімум, бо ось до кінця ЖБК 5 днів. Причому ми вже самі збираємо ці дні, і у нас навіть менше 5 днів фактично, там сроки, за які ми повинні зібрати ці дні і перечислити. Що з цього виходить? Виходить так, що не встиг за кілька днів зібрати гроші, а це, в принципі, нереально. Зібрати жителів за кілька днів гроші. То виходить, що ось до кінця ЖБК вимушені своїми резервними фондами перекривати ці суми, і оплачувати за електроенергію з цих фондів. Дальніше збирає деньги у жителів, поповняє знову ці фонди. Опять-таки виходить, що хотілося б нам, щоб ці сроки були чуть-чуть увеличені, мінімум. Причому, що як би так функції по збору денег, словно говоря, всі закріплені за ОСДБ і ЖБК. Ми і так несемо таку нагрузку. Бухгалтерські, ми самі знімаємо показання, самі збираємо деньги і ще й перечисляємо. І опять-таки, як ви вже говорили, що флоти вище тарифів, але це вже перевірка, це вже національний масштаб. Тут хоча б увеличити срок до 10 днів, це вже велике діло. Хоча б було в індивідуальних договорах, в общих.
для населення. 30 секунд. Давайте підготовимо листа нашого Угорського громадського об'єднання на президент, Кабмін, Верховну Раду і так далі, щоб зробили електронні ключі, освітності, можливо, сплачувати на якісь умі оформлення, рахунки і так далі. Також прийшов і сумку. Кожен рік ключ податковий можна використовувати. Кожен писати ні, то податковий і податковий. Нібито вони зараз вели там через сайт. Тільки для мешканців, звичайних мешканців, не об'єднаних ОСПП, можна вже, да, вже обороняти. А бізнесу і ОСБ такої прерогативи немає. Тобто мешканець може повідомити, показник лічильника отримає, де розрахунок, скільки йому потрібно заплатити. Я мав знову з комерційним директором, а Громкіном, бо він не робить. Ну не він це вирішує, це треба не вони запустили такий пілотний проект 7 років. Вже він там 3 місяці діє, каже, ми проаналізуємо, подивимося, як він орієнтував. І можливо, якщо там все нормально, ми запровадимо вже тут на нашій місцевості. Пан Степан, це не відміняє пропозицію пана Миколу. Пропозиція досить слушна, так що пане Віддія, ви запишіть. Дійсно, можемо презентувати листа. Переходимо до репліки, пан Володимир. Моя репліка щодо незручності сплати. Договору вони хочуть, щоб до 10-го числа наступного місця за попередній сплатити за інтернет. Всі ми знаємо, що простояти в черзі у Ощадбанку чи в Приватбанку потрібно заплатити за комунальні послуги. А саме раніше, наскільки я пам'ятаю, приходить після 10-го числа тільки перші платежі по інших комунальних послугах. Я вважаю, що це так і було зроблено в Києві на сьогоднішній день. До 20-го числа якраз встигають прийти по Укртелекому, і по іншим там комунальним, по тепломережі, по водоканалу приходять ці платіжні документи, і до 20-го числа, щоб сплачували громадяни на поточний відповідний рахунок за використану електроенергію. Це буде нормально. Людина прийшла в чергу, отримала вона 12-го числа, отримала 15-го числа, отримала 18-го числа, до 20-го числа. Вона прийшла, вислала черги, все заплатила і не тратить свій день і час на вислаювання в чергу. Дякую. Тут наші є проблеми, знаєте, один раз, що стосується того, підприємець, який дає заявку на відповідну кількість кілометрі, той ліміт, який буде стоять, РЕМи зразу ж дають попередження про відключення, що фактично суперечка вимогам законодавства. Є певний термін, якщо не розраховувати спожиту енергію, є певний термін, є процедура, і ніхто не має ніякого обов'язку, має право порушити законодавство. Вони зразу представляють підприємцю попередження про відключення. І вони так, протягом там того терміну, а вони теж підстрілюють. Треба факти написати монополію. Але це ж коли ми розраховуємося, то треба комітати. Взяти тут папірчики, звичайно. Я сам не довідомо, що дійсно там має місце. Вони можуть піти коли-небудь підключити, бо він до 5 днів не розраховується. Хоча законодавство передбачено скільки? До 10 днів. Це вони мають попередження зробити і там певний термін. Тим словом, є такі факти, мають місце, ми вам дамо. Що ви маєте, пане Степан, пане Володимир, є бажання щось про самі ці так звані платіжні документи, платіжки сказати? Ну, якщо про платіжки... Чомусь сьогодні не прозвучало. Якщо про платіжки, якщо це хтось може назвати це документом, то знає, що це таке, то я, наприклад, не можу їх говорити. Це, очевидно, папірець, по якому навіть не вартує звертати на нього увагу. Чому? Тому що, якщо ми називаємо платіжний документ, згідно законодавства України, він має бути підписаний посадовими особами, ну, можна без печатки, враховуючи, що сьогодні можна працювати. Але потім знайти, я безпосередньо по декілька таких документах, коли збирав, і бачив різницю, і бачив, що вони крадуть, значить, то я приходив і шукав, вони кажуть, а збій програми, а хто ж підписав? А, ну, нема, хто підписав, хто крайній, значить, щоб його виловити, чого ж ти таке підписуєш, що ж ти видаєш мені. А люди йдуть платять. І це також, ну, це на жаль. Ну, він скаржує справу служби. Це чинники. В Києві вони дорожні роблять. Однозначно, це не є документ. Це не є документ. Ми раді людям, це не звертати увагу. А як ти думаєш? Це інформація просто. А я
як вони тоді штрафують на основі цього? Людям видаються цю квитанцію, якщо це не є документ, то людина не заплатила на кожній. Ні, людина платить сама, знімає показники і платить. Людина сама знімає показники. Звичайно. Так у нас проблема, що ми не можемо вже знімати показники, бо у нас відмінили ці облікові книжки. Хто відміни? Як? Полонера не видає. Як це хто? Так вони на нас в суд подали. Я не знаю, зараз приїжджає Шрема, як то казати? Розумієте, у нас неодноразово питання піднімали, що не видають книжки. Хоч одна людина звернулася з заявою і відмовили? Ні. Як? Так не дають, просто не дають. Ну про що ви говорите? Не надають заразі? Я такий самий споживач. Ми вас візьмемо з собою в машину, я вас особисто поведу. Ні, це інше питання. Я розумію, в мене є скарга на розслідку Жнецького району. Да. Маю нагоду, якщо буде згода на перевірку, маю нагоду бути в Жінці перевірку. Так само піднімається питання, що не видають книжки розрахувати. От я приїду в РЕМ і подивлюся, їхати одна заява. Мешканця, такого це що дайте книжку і відмовити. Ми їдемо в Сокрецький район, я вам покажу жінку, чи яка там жінка. Я буду сучасно. Я дам позовну заяву. Обладер буде везти версії. Позовну заяву в суд, де написано, що ми написали про те, що ці книжки мають бути, а вони не мають. Я можу, бачите, що мають бути. Так. Це ж мають бути. А чому ж ти все сказали? Зрозуміло. Є десь проблема. Давайте останні репліка, пан Босович, і теж по розрахунку. Так, я просто хочу сказати таке. От у мене є відповідь до обленера, де вони пішов не таке пишуть, що стосується розрахункових контрактів. Так, відповідно. Серто товариство не обмежує споживачів виборів одного з видів розрахунку за спожиту електроенергію, але відзначає, що розрахунок та оплата за платіжками такими документами, які виписуються енергопостачальником, є правильними, сучасними та тими, які зменшують витрачання часу на зняття показника. Це показників розрахунок. Вірна форма навести користування розрахункової книжки. Тобто вони кажуть, що ніби до сільського населення там буде складна калькуляція, які мешканці не знають, як пільгу собі нарахувати і так далі. Тобто ці аргументації. В зв'язку з цим вони ввели такі сучасні документи. Це відповідь. Вони вважають, вони самі вам не скажуть, що цей документ, це не виписаний рахунок. Це роздрукована інформація, за якою ніхто не просить відповідальності. Ні, написано платіжний документ на сплату керівника. Я розумію. Але хто знає? То ви як юрист повинен знати, що ніхто за це відповідальність не просить. Так, правда? Так. То тоді про що ми говоримо? Нас надлали відповідальність, щоб ми їх... У мене таке питання для себе, що просто, якщо це папірчик оцей приходить жити у села, так? І він на протязі 10 днів від цього терміну не заплатив по цьому папірцю, то в нього немає права відключити ціну. Немає права. А як тоді відключають на основі цього платіжного доручення? Не можу. Я знаю, які є факти, пане Слава. Я знаю, мене відключали. Я знаю, що це не є. Діло того, що діє добре, зі своєї сторони з ними можна боротися. Якщо вчасно, ще місяць розблочувати, а вони відключать, ми не побачимо по цьому. З ними боротися можна. Але якщо просто не заплатити, ну тоді, якщо я свою сторону порушую, як споживаю, тому... Ні, ну як я порушую? Якщо мені не прийшов розрахунок, ви ж самі кажете, має прийти розрахунковий документ. Не повинен. А як я маю тоді платити? Ви ж самі дивилися лічильник і пішли заплатити. Так. Куди пішли заплатити? В любу касу любого банку. А як я можу касу прийти, в мене немає квитанцій, ви пробували зробити? Я робив процедуру цю, приходжу на пошту, ми робили експеримент, приходимо з людьми на пошту. Пошта – це один з пунктів. Так, один з пунктів. Він каже, скажіть, згідно чого заплатити. Згідно книжки. А у нас у людей закінчуються книжки, а є нові не видають. Ми приїдемо в село, покажемо вам експеримент. Це є реалії нашого часу. Але ви ж зайдіть в поштове відділення, і того поштаря, який відмовляється, розповідь запишіть йому заяву. Прошу прийняти оплату за оплату. Не відмовить. А він каже, дай мені документ. Не відмовить. І не напише, дай документ. Дякую. Це все на словах. Я вас візьму з собою просто. Пане Юрію, все, поставте. Це питання, які відмовили дуже багато людей, особливо мешканців і доречних підприємців. Значить, це проведення тоді, коли людина виходить з обленерго, має заплатити за електроенергію, підходить в касу, а каси обленерго немає. Тобто немає працівників
оборони або касири, які приймають гроші від споживача або приватного підприємства, або фізичної особи. А сидить, вже стоїть каса іншого банку, де знімається ЄРО. Тобто проблема в тому, щоб заплатити обленерго, треба заплатити ще гроші. Місію банку. Щоб заплатити, треба заплатити. Я розумію, наскільки я знаю, ну, я була перевірити обленерго, то здається, це була вимога податкової інспекції, вони їм заборонили тримати власне ці. Неправда. Чому? Я сам не вважав пошифрову. Вони самі дивіться, що вони зробили. От беремо сторожнець, веде я оповідні інформації, беруть 1% з усіма. 1%. Вони домовилися з банком для того, щоб стільки такий споживач великий, вони давали 0,2% брати, так як беруть мої клієнти, наприклад. А беруть 100%, бо у них є виграші, у них є домовились з банком. Так в мене є питання. У них був касовий апарат, був касир, брем. Я розумію, коли в селі йдуть, бо ще банк питань нема. Але коли бремі немає людини, яка приймає гроші, значить всі споживачі несуть додаткове навантаження. А в тарифі вказано, прораховано є частинка тарифу на ці послуги. Забита не кидає. Ну, не певно, не знаю. Це що ми виявили, коли була державна фірма, їм заборонили брати гроші. Як заборонили, їх буквально 3 місяці за касові виробляють. Має бути касовий апарат. Якщо на загальній системі оподаткування при отриманні грошей має оприбутковуватися. Оприбутковує РРО. Вони просто не зареєстрували РРО. У нас 2 місяці назад зняли касові скоротили. 2 місяці назад внесли проблему. Ви знаєте, що робити? Вони завжди я знімаю. Просто вони уходять. Ви хочете все, що ми можемо їм заборонити скоротити касові чи зобов'язати ввести? Звичайно. Людині потрібно дати вибір. Людина потрібна, їй потрібно прийти і сказати, так, я хочу йти заплатити 10 гривень лишніх, у мене є. А є люди, які приймають ці гроші, і вони мають прийти в касу підприємства, заплатити і отримати хоча все розповідати. Я розумію, ніколи зобов'язує господарюючого суб'єкта увести таку там посаду. Любий господарюючий суб'єкт приймає вузівку в касу підприємства. Любий підприємець, фірма, люба. А чого він не може? Він не хоче витрачати гроші на касирів, на зарплату, на податки, все таке. І буде, якщо посадити, і мислить собі голову. Ні, ну це, в принципі, ситуація, як в магазині. Тобто вже прийшов, йому говорять, ви знаєте, ви можете купити цю річ. Ну, підійдіть, пожалуйста, оплатіть тупі карточки, і купи в цьому банку. В принципі, така ситуація. Так, ну, я вважаю, я за 10 секунд, значить, абсолютно ніхто не зможе засадити суб'єкт господарювання брати гроші, але питання в тому, що він отримав ліцензію на надання послуг по електричній енергії в ліцензії одним із малих роботи, одною з вимог, тому це знову питання до президента, до Кабміну, що стосується цих питань. Він має право продавати, він має право гроші. Це абсурдно. Ну, без Кабміна, до речі, що не питання. Гроші немає. Просто тут... Це припис може бути, ну, прокуратури може. Питання, яке піднімалося на понад 10 числа влади. Це є постанова Кабміну, тільки постанова Кабміну може не вправити, зміни вправи. Може говорити, не говорити, поки... Покажу, чому це відповідно. Ресторану Кабміну. І що, рішення, кожною категорію. Скажіть, будь ласка, ви читали правила ПКЄ? Де написано календарний місяць. Календарний, наголошую. Що обленерго говорить постійно? Вони встановлюють свої сроки з 20 по 20, так це ж не є календарний місяць. Вони говорять, що? В договорах написано, як говорять? Почитайте, от договор чуєте, яке то число написано. Що це календарний місяць? З 20 по 20, це не є календарний місяць. Пробачте, за той договір нічого не можу говорити, це не споживачі, як для нас. А чого, фізична особа споживає? Це добре, приватні підприємства фізична особа. Ні. Що? Використовують енергію для бізнесу. Ну і що? Під нашу сферу діє. Тільки фізичні особи. Для власних побутових. Тому взагалі це. А що? Щодо оплати це порушення прав споживачів. Прийняття оплати за споживання ліцензіату. Суб'єкт розподіває. Не в банку, а саме де. Ваш має право вибору, де є можливість. Я вибираю вибору. Шановні панове, ти нас кожен може приймати право. Питання, що найгостріше, судячи з того, які списи доповнюються, напевно, найгостріше.
Але давайте ми перейдемо до, може, менш гострого, але не менш важливого питання, бо це пов'язано з життями того, що для нас є дорогоцінним, найбільш дорогоцінним – це життя людей. Це наявність ризиків здоров'ю та життя людей внаслідок незадовільного технічного стану електромереж та обладнання трансформаторного, зокрема. І присвятимо хоча б якийсь час саме обговорення цієї. Три хвилини, прошу, пан Руслан Мирник, і ще 3 хвилини пан Босович. Прошу вас. Це буквально по фактам. Візьмемо, прошу звернути вашу увагу на те, що практично 60% роз'єднувачів не працюють. Що це говорить? Це говорить про те, що якщо потрібно ремонтувати трансформаторну станцію, значить виключають всю високовольну лінію, повністю весь населений пункт, або половину. Чому? Однак візьмемо останній випадок, який був у Сторожинецькому районі, де вдарило током електромонтера. Там я висновок читав, що прислала зараз комісія створена тимчасово у Сторожинецькому районі. Там написано, що електрик при ремонті доторкнувся до високої частини трансформатора заземлення. В тому висновку. Так у мене питання, коли фахівці не їжджали на місце. Як може бути підключена висока частина, як при ремонті трансформатора мав бути роз'єднувач включений, і хто взагалі не мав бути на трансформаторі. Значить, якщо він доторкнувся до високої частини, фахівці, які перевіряли, то вони, значить, не звернули увагу на те, що не працював роз'єднувач. Як він міг доторкнутися? Він не мав права приступати до трансформатора, поки не буде відключена повністю на мотор. Вони самі собі підписали цим висновком шандар. Самі собі підписали приговор. Я би хотів, щоб ви звернули увагу. Це питання якраз я і розслідую. Так, так от у мене питання до вас. Як... Це називається порушення правил безпеки. Правильно. Дана людина, яка це робила, напряму, завідомо, знаючи про це, порушила вимоги безпеки. В чому була і наказана у даному випадку? Так я задам питання. Якщо ті роз'єднувачі не працюють, а їх заставляють ремонтувати трансформатори, що їм робити демонтер? Ну ви самі відключили. А як відключити, якщо вони працюють? Я виїжджав особисто, ми з камерою виїжджали в минулому місяці, половина з того не зроблена. У школах, зробіть, провірити школу. Приходиш на трансформатор, пістанція відкрита на розтвір, стоять провода замість запобіжників, ми робимо обленерго зауваження, вони на це не реагують. От ми з Держенергонагентом виїжджали 3 місяці після того, як ми показали на телебачення. Це не реагується. От вийдіть, будь ласка, з Лосняча. Стопи лінії електропередач падають, розтяжками стоять, люди самі кидають по цеглини або натягують дроти. Оце і є у нас. Але не те, що приводить до цього. Я згідний з вами, це навіть в Чернівцях є, не тільки це. І не тільки лінії, і не тільки слупи, і не тільки подстанції. Практично сама система наша електропостачання йде ще від, так сказати, від Леніна, так? І от скажіть, будь ласка, вроді кожен рік щось трошки робиться. І на сьогоднішній день взяти Сторожинецький район, ти кажете, 60% всіх опор гнилих. Всіх опор. Мається до по Сторожинецькому районі. Тобто доступні. Це просто катастрофа. Навіть в Путинському районі такого немає в Сторожинецькому районі. Так у мене тоді питання. Зараз, на жаль, немає держенергоаналізу. Так от коли приходить ця служба до підприємства, там 4-5 місць костили, полегшили. Я це на фонді року виправляю. Мене ніхто не питав, є у мене гроші чи нема, от так і як інакше. Коли ми почали звертатися по обленерго, то виїжджають, то пишуть сесії сільської ради, ми не маємо права виїхати на перевірку, то ще щось. А там обленерго не просто це все. Чому тоді такі умови, що до монополіста, у якого гроші є, бо він отримав офіційний прибуток за півроку 12-го 26 мільйонів гривень, а я впевнений, що більше. 27. То ці умови не діють. А до підприємця, який почав працювати, його зразу розривають отак і ніяк інакше. Тепер ще хочу одну інформацію хотів задати. Що на протязі півроку в обленерго знижується зарплата у електромонтерів, тому у них не укомплектовані бригади. Прошу вас звернути на це увагу, особливо по Сторожинецькому району. Я знаю, наскільки мені відомо, мають бути 2 бригади повністю укомплектовані людьми. Вони не укомплектовані, бо мала зарплата. А люди виїжджали, повинні усувати цього. От нас випадок вчора біля мене згоріли всі електроприлади. Ну, хоч бригада не укомплектована, вона зобов'язана виїхати це усунути. Ну, це мають 2 бригади ОВБ. Так. 2 бригади. І мають бути укомплектовані, не некомплектовані. Значить, це треба підписнути обленерго, тому що воно зараз нам показало, що воно є сертифікат отримало міжнародний.
в адміністрації, по захисту, по техніці безпеки. Показує адміністрації, облучали, це все зробили, оказується, там техніка безпеки на нульовому рівні. Наскільки мені відомо, зараз у Чернівецькій області вже три випадки нещасних, які без летальних, ні, один з летальним випадком. Ну, буквально недавно закінчили дійсно розслідувати хотельний випадок, опять же, з електромонтером, який, так сказати, грамотний чоловік, 8 років працював в ЛНР і загинув на подстанції, скажімо, помірки 10 кВт. Опять же, типовий випадок, як ви вже всі розуміли, привикли, хоча, як зазвичай, ми ставимо за питання, хто винуватий, а потерпівший винуватий. Хоча воно не завжди так, звичайно. Але велика доля тої частини, що потерпівшого є вина, це однозначно. Хоча винуваті і майстер, і, ну, тобто ті відповідальні особи, які керують роботою. І, на жаль, чомусь це правда. І, на жаль, чомусь правда показує те, що дійсно гинуть на сьогоднішній день люди, які грамотні, не ті, які привечені, а ті, які іменно працюють руками, які розуміють, що вони мають справу. Іменно вони чомусь гинуть, розумієте? Значить, условия такі создали. А у них без них роз'єднювачі не працюють, а ремонтувати потрібно. Що їм робити? Якщо він не піде ремонтувати, його завтра вижнуть з роботи. І якщо це вже три випадки у нас у цьому році, так? Три. Один у нас був чи місця, до речі, який замовчувався, що людина лежала на фахності. Ну, зробили фахту. Так. Це три. Я не замовчую, чому замовчую? Ну, бо ми на цьому не було. Тепер у мене ще одне питання по Сторожнецькому району, по цьому третьому випадку. От чому було проведено, от випадок стався 20 числа. 22 числа на сесії районної ради створена тимчасова комісія по розслідуванню цього питання. І тільки тоді начальник РЕБ проводить 22 числа службове розслідування. А чому його не провів 20-го, коли комісія не була створена? Тепер далі. По цьому працівнику, який є, що 3-го числа дав пояснення, вибачте мене, випадок стався 20-го, а він дає 3-го пояснення, де він був в неділю, чому він не дав 20-го числа пояснення, якщо у висновку написано, що його вдарило током, він перелякався, став і продовжив роботу. Якщо він продовжив роботу, він мав приїхати потім на підприємство і написати пояснення. А пояснення він взяв через дві неділі, значить він ці дві неділі хворів. А якщо він хворів, як він висновав, то написано, що він закінчив роботу і приїхав на роботу. Звичайно, мова йде про те, що ми вже з'ясовуємо нюанси конкретної справи, але ну, найголовніше для нас те, що ви спочатку цю проблему підняли і навели приклади. А зараз, якщо ми почнемо, ви то це вже буде ніби як розбір якогось конкретного випадку. Можливо, всі ці деталі ну, дуже важливі, але не зовсім, так би мовити, в форматі нашого обговорення. Так, я можу тільки доповнити, тому що, як говорив Руслан Васильович, респондент про нагляду, дійсно погодився з тим, в якому взагалі стані катастрофічному. Зараз є технічне забезпечення саме трансформаторних підстанцій та опор під повітряною електромережею. От хотілося б сказати, так, дійсно, це проблема у нас, ще коли був державний орган, у нас всі державні органи бідні, це на вже 20 років, добре, або наразі було бідно. Зараз ми вже 75% вже бідні, але мова не про це. Мова про слідуючі. Коли йдеться про, є такі пункти, да, в правилах користування електричної енергії, де є права і обов'язки, які повинен виконувати, і це з цивільного кодексу, які повинен виконувати, як енергопостачання, так і споживання. Але ми бачимо, що коли, от навіть у цих працюючих документах, ми бачимо, коли у підприємців, наприклад, трансформатор не належному стані, я був неодноразово, так, хотів би доповнити, що на цих перевірках, коли на території підприємства є трансформаторна підстанція, і як прискіпливо саме перевірки Держенергонагляду цепляється до того, щоб було все по стандарту. Там три заземлення, опора 1,80 м над рівнем землі, огорожа повинна бути, мало того, там повинна бути ізольована, тобто, щоб ніхто не міг туди потрапити, там повинен бути замок покращений, без разних цих перемичок, без цих висячих кирпичів і так далі. А от якщо ми вже йдемо по перевірках саме трансформаторних підстанцій, які знаходяться на балансі саме
чи не всі обленерго, тут вже ситуація стоїть трішки по-іншому. А саме, були детальні випадки, і не тільки нещасні випадки, що стосуються самих працівників РЕН, а і були за останні роки, навіть по Кучурову був 2 роки назад нещасний випадок, де вбило просто фізичну особу, споживача, дитину в школі також вбило, це ще 10 років, 4 назад. Тобто людина в зв'язку з тим, що немає плаката, немає, наприклад, тої висоти, яка потрібна, немає тої огорожі, споживач, який десь колись вивчав електротехніку в навчальних закладах, він собі вважає, що може бути дійсно, це його необхідність, але він собі бере з дому драбину, тащить, лізе самі, лізе до тих перемичок, на яких він немає не роз'єднувачів, на яких, не дай Бог, ну, якийсь вітер буду, там, той стовпов, він лізе до того трансформатора. Тобто, от чому саме це і визиває, це питання, яке ви підняли, що цей технічний стан незадовільнювати визиває пряму загрозу жителям, дітям. Тому що вже під час вже нашої роботи по поверхності організації, залучених депутатів всіх рівнів, ми виїжджали по Старожильцях, не було випадків, коли біля багатодітної сім'ї, дійсно видно, що людина такі бідна сім'я, там є багато дітей, не пам'ятаю, скільки 25 дітей, і той стовп отак. Не то, що він отак висів над виходом з двору, отак висів депутат. І висів просто гнилий стовп, і отак він висів. Ми приїхали вже журналісти, мої представники, журналісти сфотографували, зробили фото такий репортаж маленький, надали вже ці докази, вранку, де там спори були, це не може бути, але дивимося, в течение неділі дійсно виправили цю ситуацію з цими стовпами. Але в мене є питання, тоді виходить, що, незважаючи на те, що є конкретні закони, які зобов'язують і право користування електричного енергії, обленерго, не допускаючи вести безперебійне електропостачання, здійснювати нагляд технічний за цими трансформаторними дистанціями, за горами електроенергії. Це просто немає. І вона не ведеться. Пропозиція, 5 секунд. На сайті, може, Греції, в тому числі на цьому сайті, запросити, щоб всі розміщали, дати інформацію, давали інформацію про стовпи, про відкриті, що присилали. Присилали. Фото. І тоді пересилаємо всі органи, як працюють. Але там якось максимально через СМІ присилали. А до речі, у нас пропозиція до контролюючих органів відкрити такі сайти, щоб вам люди могли скидати таку інформацію. Я не думаю, пану комітету. Думка добра, звичайно, але саме цікаве, що це якраз не в нас повинно бути, а це повинно бути незалежною від громадської організації. Тому що це державний нагляд, розумієте, це діло одної сторони, а незалежний орган і незалежний орган. Зараз пан Володимир, але я хочу одну репліку сказати, але це можливо ще поки що такий лише пілотний проєкт, і можливо буде зараз, десь починаючи з травня, Фонд Східна Європа і наша організація, Українська партнерська агенція, будуть вивчати можливість створення муніципальної геоінформаційної системи. Що це значить? Є такий проєкт в Англії Fix My Streets, є в Російській Федерації, моя територія, можна навіть зайти побачити. Це означає, що будь-який громадянин може поставити до відома адміністрацію цього сайту, який модерується, як ви кажете, громадською організацією, але на основі угоди з органами місцевого самоврядування. І все, що стосується, ну, наприклад, зимою, затори, автомобільні пробки, коротше, будь-які проблеми, яма, відкритий люк, як ви кажете, слупи, це все громадянин може повідомити, і воно, чому воно називається геоінформаційна система, тому що є карта, і на цій карті це відображається, і може бути фотографії, і це моментально, як тільки вноситься, передається в орган місцевого самоврядування, ну і вже вони мусять повідомити ту службу, яка відповідальна за цей, вибачте, косяк, як то кажуть. Але це поки що в Україні лише такий пілотний проєкт, можливо, буде. Але я не міг про це не сказати, тому що, можливо, це у нас чинеться буде проваджено протягом наступного другого півріччя. Так, пане Володимире, ваша репліка і, напевно, ми перейдемо до вас. Я, що стосується цієї проблеми технічного стану, я хочу нагадати з приводу того, що значить, не працює інститут.
конституційна програма, яка передбачена тим ж правилом законом про електричну енергію, що призводить до цієї ситуації. А чому не працює інвестиційна програма? Пам'ятаєте, в минулому році відбувалася якась сертифікація якоїсь німецької фірми. Так, за деяку інформацію, біля 2 мільйонів, ну не знаю, чи доларів, чи гривень, але перекотилося за кордон за те, що написала та німецька організація, що в обленерго вертикальні стіни і горизонтальні потолки. Дякую за увагу. Дякую. Давайте перейдемо до наступної проблеми. Вона, може, не така вже більш гостра і визве стільки дискусій, але тим не менше, це дуже важливо з огляду на взаємне спілкування наших громадян з монополістами. Це проблема, ми її назвали, незадовільного рівня культури обслуговування споживачів. І по цій проблемі я прошу до слова пані Тамару Боровик, вона представляє тут громадську правозахисну організацію «На грані». І прошу, пані Тамара, будь ласка, по цій проблемі ваш висновок. Так чи інакше торкнулись проблеми культури обслуговування. І всі ці емоції, які сьогодні в ваших виступах виникали, це із-за того, що немає культури обслуговування при спілкуванні з працівниками Чернівців Оболина. Зокрема, в нашій організації приходять скарги споживачів на те, що працівники обленерго дуже проявляють велику зневагу, проявляють грубість, проявляють презирливе ставлення до споживачів, як до юридичних осіб, так і до побутових споживачів. Споживачі кажуть, що хамство – це стало візитною карткою обленерго. Причому грубе ставлення до споживачів відбувається в усіх районах, особливо в районних районах. Споживачі звертаються в РЕМи не для свого задоволення, а для зірки взаємних розрахунків, для вирішення якихось назрівших проблем, для з'ясування незрозумілого платежу, для укладення договору. Однак їх ганяють по кабінетах, під якими вони змушені доволі довго чекати і не отримувати результати. При цьому працівники РЕМІ розґрунтовано заявляють, що відвідувачі заважають їм працювати. Я безпосередньо неодноразово з цим ставлю. Тобто ця проблема, про яку я розповідаю, це не тільки скарги споживачів, а це мій, як кажуть, печальний досвід спілкування з обленерго. Ось такі два звернення. Ведете Чернівці раз, ведете оце Чернівці обленерго. Зачитаємо, як звертається Чернівці раз, новополіція. Шановний абонент, прізвище, такого-то числа вас відвідував контролер ПАТ Чернівці раз. Просимо позвонити по телефону такому-то і повідомити, коли до вас може прийти контролер для зняття працівників лічильника. Перезвонила, проблем немає. Повідомлення. Що пише обленерго? Він пише всім. Ви всі це читали. Ви просто не звертали на це уваги. Ви вже настільки звикли до хамства, що не звертали уваги. А я звертаю увагу. Вітаю. Зняття показів електролічильника за вашою адресою персоналом Чернівецького РЕВ неможливо у зв'язку з відсутністю доступу до приладу обліку. Вони прийшли один раз виключати, або наробувати, або в лікарні, або просто в гостях. Але вже вас роблять винуватим. Неможливо. Згідно пункту 42 правил, побутовий абонент зобов'язаний забезпечити доступ контролерів до лічильника для зняття показів. Це ми знаємо з правил користування та закладеного договору. Навіщо кожен раз це нагадувати? Але далі. Зобов'язуємо вас повідомити персонал Чернівецького РЕМ про термін зняття показника лічильника не пізніше такого-то числа. А я підняла право на користування електричної енергії. Як це там сказано? Значить, якщо контролер не застав споживача вдома, він залишає споживачу в поштовій скриньці повідомлення про дату наступного відвідання чи прохання.
ПКН у разі неможливості доступу контролера до приладу обліку протягом більше ніж 2 місяців, енергопостачальна компанія має право припинити постачання електроенергії. А в правилах не так це просто робиться. І так, 2 місяці контролер повинен приходити, просто приходити, без папірця. Через 60 днів, якщо не застав споживача, він залишає, то, так сказано в правилах, папірець, прошу повідомити, коли до вас прийти, або перезвоніть. Якщо споживач і після цього не повідомив, то тоді відправляється поштове повідомлення обленерго до споживача. І лише через 30 днів після відправлення поштового повідомлення обленерго має право відключити електроенергію. Зауважте, має право, це не робить. Може відключити, може не відключити. Тобто це приклад такого зневажливого і такого презирливого ставлення, але споживачі до цього так уже звикли, вже стільки проблем виникає, що навіть уже на це не дуже реагують. Погроза до споживачів міститься в суді. В рахунках на оплату показано. На білборд, ви бачили, не заплатиш дінижні. Щось таке ви бачили. Ви бачили це речі, як ми реагували ваша інспекція. Платиш, світиш, не платиш, світиш. Бачили цей білборд? Я особисто. Я особисто. Світиш. Це дискримінація по відношенню людей з обмеженими можливостями і складом зору. Раз, це приниження людина. І це, по суті, дискримінація людей всіх теж. Я хочу сказати, всі. Я хочу сказати, що жодний фіскальний орган не дозволяє собі так поводитись з юридичними і фізичними особами. Ми сталкиваємось з фіскальними органами, і з податковими, і з пенсійним фондом. Ви знаєте, як там розмовляють з людьми і як розмовляють про обленерго. Причому, згідно положенню, одним із основних обов'язків обленерго, зачитаю, інформування заявника щодо норм чинного законодавства та нормативних документів, що регулюють відносини в галузі електроенергетики та порядку їх застосування. Точно так же, як податкова інспекція зобов'язана проінформувати про всі податки і терміни сплати, точно так же обленерго повинно до всіх споживачів, в тому числі в далекі села, до всіх мешканців довести вимоги законодавства і правила, і інші положення. І не тільки довести, роз'яснити, розжувати в рот покласти, як це, в принципі, робить податкова інспекція, треба їй на це дати належне. Податковий пенсійний фонд, виїздять на підприємства, виїздять і на Калинівський ринок, і на ринки базарів, інші ринки, і роз'яснюють. А в обленерго ти приходиш за роз'ясненням якогось законодавства, тобі кажуть, що ти заважаєш працювати і вийди з кабінету. Просто так. Особливо це стосується, коли йде укладення договорів. Якщо людині щось не зрозуміло в тих текстах договорів, які пропонує обленерго, ніяких роз'яснень. З тобою настільки грубо розмовляю, замість того, щоб 5 хвилин щось роз'яснити, півгодини тебе вичитують, потім вона кидає твої документи, я з тим столкнулася, інше ставлюється. Іди, з'ясовуй. А сюди приходить уже з готов. Куди йти з'ясовувати, як з'ясовувати, питання не зрозуміло. Крім того, споживачі помітили, чим менш кваліфікований працівник обленерго, тим більш хамства він допускає. І люди роблять висновки про те, що працівники РЕМІ, члени комісії, юристи, бухгалтери, інспектори, працівники договірних відділів мали досвідчення в питаннях законодавства. І якщо споживач, який трошки читав законодавство, і приходить в якийсь то відділ обленерго чи це бухгалтерію, договорний, і каже, от ви говорите так, а в законодавстві сказано трохи інакше, це вже повід для скандалів.
Це вже привід для скандалу. І це явище з культури розслуговування лавка, яке існує в Чернівці Обленерго, є недопустимим. І в цьому питанні необхідні кардинальні зміни. Пане Натар, спасибі велике. У мене є пропозиція, оскільки ну, така була жвава дискусія, особливо по першим двом, вірніше по другому питанню, супер жвава. У нас залишилось дві проблеми. По-перше, вони досить ну, споріднені. Це проблема відсутності повної інформації та доступної інформації для споживачів. Та така дотична проблема нереагування чи формальне реагування на запити звернення скарги споживачів. І по обох питаннях пан Ігор Продук, Буковинський центр споживачих технологій. Якщо ви настоюєте... Ми вже більше двох годин працюємо, про те інформацію вже не переваривається, і так багато. Є пропозиція. У нас така, можливо, давайте для розрядки, я хочу передати культуру. Пані Людмила, давайте я скажу, що ми переведемо, напевно, останню завершальну частину нашої роботи в режим не більше 5 реплік і підведемо ризик. Добре? Мене одна репліка про те, просто, по-перше, дійсно, почитайте сайт Обленерго, він дуже цікавий, дуже кумедний, до речі, дуже багато цікавого смішного там можна побачити. Я якраз, якщо б я виступав, я б вам навів приклад, там просто клас, супер. Показуєте, є поході. У мене пропозиція до резолюції. От, якщо ми цей документ розстали, у мене є одна дуже важлива пропозиція, це в кінці, коли ми розписуємо, що українське громадське об'єднання вважає, то коли ми пишемо, який термін, що повинно створюватися, то я пам'ятаю, я і тоді говорю, Київ. От, наприклад, термін до 15 травня творити там комісію, ну робочу комісію, до складу якого хто? Щоб їм сьогодні. Ну, так я пропоную всі речі, отам, де такі особливо прикладні, дописати, хто до кого звертатись і так далі. Це перша пропозиція. І друга пропозиція, щоб оці всі проблеми, які не хотіли, вони не залишились у нас просто так, розписати зразу, чиї повноваження вони входять, і підготувати пропозиції до покращення. Кабмін, НКРЕ, Чернівці Обленерго. І вони зобов'язані відреагувати. Або відреагувати, яким чином буде йти. Про позиції для покращення. Для покращення, так. Причому на кожної, які тут суб'єкти називалися. Кабінет міністрів, да, НКРЕ, Чернівці, Обленерго, хто там. Публічне обговорення саме з проблем, які вже, ну, скажімо так, будуть вирішуватися десь на іншому рівні. Бо ми саме говоримо про вирішення. По своєму питанню я готовий пропозиції підготувати. Пане Комаро, я скажу декілька відсутність інформації, тут якраз знаходиться Держспоживзахист, це якраз їх парафія фізичні особи. Я не буду брати юридичні часи, фізичні особи. Тобто, як роботи інформації з правами питання, як вони натомуються, я про це говорила. Однак, крім правової інформації, Чернівці Обленерго зобов'язано так надавати доступну, достовірну та своєчасну інформацію з наступним питанням. От питання параметри якості електричної енергії. Згідно пункту 5 цього правила користування електричної енергії, споживач має право самостійному порядку розглядати за міри параметри якості електричної енергії та пред'явити постачальнику матеріальну претензію. Якщо параметри якості знаходяться поза межами показників зазначеної екології. Це так сказано в правилі. Однак Обленерго не зазначає параметри якості ні в договорі, ні в засобах масової інформації, ні в пунктах прийому платежів. Тобто споживач не має можливості порівняти фактичний параметр якості з тим, який положено. І монополіст Обленерго діє по принципу, бери те, що даєш, інакше взагалі не зробимо. І це якраз я прошу звернути.
це на платних оцих невеличких послуг є. Але інформація повинна бути доступною, тобто, як сказано в правилах, розміщена в пунктах прийому платежів, засобах масової інформації. Тобто, різнопланово повинно доводити до споживачів всі ці питання. А вони взагалі, ну, на сайті може щось є, а хто читає ці сайти? В одиниці людей. Селянин в селі або в райцентрі немає можливості це прочитати. І інформації у нього немає. Не завжди інформація є про ціни та тарифи. От особисто з нашої організації люди пройшли порядок пунктів прийому платежів. Немає тарифів. Немає, не вирішено тарифів. Нібито всі знають. Знають, не знають, а тарифів немає. Десять тарифів водоканалу, десять тарифів газу, Укртелекому. Це все висить. А тарифів обленерго немає. Або якісь, хто застаріли 2011 року, які вже не дійсно. Я знаю, що вони будуть складати. Для кожного свої тарифи. Це цього ніхто не може зібратися. Значить, і ось це виникає у нас, от чому у нас зараз виникло питання от спори між собою, як платити по книжках, по квитанціях чи по самостійно заповнювати. Я вважаю, що обленерго повинно врешті-решті визначитись з цим питанням і здійснити масове роз'яснення в усіх засобах масової інформації, в пунктах прийому платежів, щоб це було однаково для всіх, щоб всі однаково це розуміли і не спорили книжки, квитанції, фантики, там ще щось. Щоб це було єдине. Оплата проводиться ось так. Причому? Правильно передбачено самостійні обліки, я веду його, я абсолютно не маю ні відкриті, чи є книжки. Значить, так. Роз'яснити обленерго в засобах масової. Якщо споживач його самостійно знімає, і самостійно йде плати, і якщо є тарифи, якщо він знає пільги і пільги по тарифах, вірні, тарифи по пільгах, він може прийти в пункт прийому платежів, там працює достатньо доброзичливі люди, я сама спілкувалася з цими, які приймають платежі. Там роз'яснюють, у тебе так. Єдине, що необхідно вказувати, це номер рахунку свого, номер договору. Споживач повинен знати номер договору. Це головне. Адреса назве, прізвище назве, а основний договор повинен знати. І така інформація повинна бути розміщена на всіх пунктах прийому платежів. Ще є якісь бажання ребліків принципові, зважаючи на те, що... Це таке коротко. В принципі, так. Я думаю, що є два аспекти. Перше – це вимагати, нагадувати і так далі. Тобто самому обленерго, щоб воно цю інформацію розповсюджувало згідно діючого законодавства, тільки якщо потрібно залучати контролюючі органи, які б вона статусувала туди, ці закони, де вони повинні висвітлювати і доносити цю інформацію. А так, безпосередньо, що стосується нашої роботи, це вже розроблено, можливо, якісь такі об'єктивні інформації, які ми можемо самі розповсюдити. Тому що я скажу по собі, що ми зараз провели тимчасову депутатську комісію по такому вже питанню в районі у нас, і зараз ми надіслали всім головам сільських рад роз'яснити згідно договорів, що ми можемо споживати електрику енергію, там скільки потрібно по споживанню, і так же по законкових книжках. Тобто ми і донесли до них, щоб вони через депутатів сільських рад вели такі роз'яснення. Таким ми зробили зробили. Наскільки я пам'ятаю, там у нас проєкт передбачені якісь там люди, які будуть роз'яснювати матеріалів, тобто це буде застосовувати. Головна проблема, яка вже має місце в сьогоднішній день, це відключення на якісь там планові роботи. Будь-коли, це треба зробити за увагу, тому що це великі збитки завдає населенню, нашому підприємству в тому числі. Ви маєте узгодити свою планову роботу, бо це планова робота. Але вони це дозволяють робити будь-коли. Підключити родини на другий, третій, десятий, по пів дня нема, це не робота, так не має. Це перше нормально, фактично їх
Я хочу ще сказати, щоб у нас не було так по принципу, як візьму Кирилова, а вас не слушає, здається. Нам треба так організувати нашу об'єднану роботу, щоб дійсно, воно навіть не знайшло за потрібне притиснення. Ні НКРЕ, яких стосується це скарити, ні обладнерго. Може, говорити для допомоги? Я так знаю, тобто вони нам показали колись факт. Те, що ви показали в газеті. Вона так поставилася до громади, до всієї. Обладнерго наша, може, ви не знаєте, але просто була фотографія в газеті. Вони показали журналістам і всім людям, які їздили, подивитися, що там робиться. Серйозний факт. Просто і там було як на електрозв'язку, та машина їх і так далі. І так от мене виставили, нам показали, що вони про нас всіх думають. От я думаю, що тепер треба їх поставити на місце, і ми люди далекі, ми їм цього робити не будемо, але щоб вони відчули, що вони сьогодні, а не ми сьогодні. А вони як даїшники цінували. А в мене є пропозиція, знаєте, як? Ставлення, і це дуже. У мене є пропозиція, що дай Бог, ми зараз створиться комісія обласної ради, підтягнутися туди до комісії. І саме головне зробити пару виїзних перевірок без попередження. Елементарно як? Беремо з когось споживача, вистоїмо з боку, він йде заключати договір, щоб подивитися наглядно, як це все відбувається. Дві реплики. Перше стосовно інформації. Правом передбачено, що ця необхідна доступна достовірна інформація споживачеві надається в договорі. Якщо він не відповідний до такого, це є пряме порушення законодавства, але про це треба фіксувати заявою, як мінімум, в ПРЕП. Це раз. Вони зобов'язані повідомляти зміни законодавства і тарифах через засоби масової інформації. Зміни, а не всю інформацію. Вони це успішно роблять. Це ви бачите всі. Вибачте, де роблять? Загально доступний засоб. Чекайте, давайте. Районних обласних газет. Робимо експеримент. От від нового року скільки разів мінялася ціна за цих тарифів для приватних підприємств? Для споживачів законодавство по приватних підприємствах є не курсі. Ні, ну яка різниця, це ж споживач. Ні, це ж пошуцахів займається тільки. Але я хочу, я займалася казати, прочитайте положення про створення інформаційного центру обленерго. От саме там сказано, що вся інформація потрібна. І в засобах масової інформації, і в пунктах прийому платежів. Не читав, напевно, що про моє, але є закон про судні засади державного територіального нагляду, про захист прав споживачів, правило користування тунелів для населення, інші не моя. Чому? Це я вам принесу газету. Пане Людмило, у мене є пропозиція. Одна пропозиція, яку, я думаю, ви підтримуєте. Перше, констатуємо, ми з горем пополам. Все ж таки всі питання розглянули, але дуже з великими дискусіями, проблемами, бо і саме коло питань дискусійне. Я прошу вважати, що підведена риска. Друге, ми обіцяємо врахувати всі пропозиції, які були до цієї резолюції, і розіслати всім членам. А те, що ми зараз не договорили, я прошу зараз у вільному форматі, ми можемо ще якийсь час тут побути і поспілкуватися вже, як то кажуть, один на один. І будемо вважати, да, що наше сьогодні публічне обговорення, програма вичерпана. Велике всім спасибі, дякую і до нових зустрічей. Дякую.